Яким має бути державний лідер? Як відрізнити державного лідера, поставленого Богом? Ну, бачите, поставленого Богом. Я знаю поставленого Богом лідерів, тільки пригадую, був Савло і був Давид. Що ми, напевно, знаємо, що вони були помазанці Божі. Значить, хто може собі приписати, що він є помазаний Богом? Королі, їх помазують, звичайно, але ніби в ті такі символічні, що то вони є справжні помазанники Божі, що вони мають свою, так би сказати, владу від Бога, що вони є особливі люди. А це є, мені здається, трошки пересадне. Ми не знаємо в сьогоднішніх часах помазанників Божих, що то є хтось вже є вибраний чи назначений, чи як він є, скажімо, той династична послідовність, що то є Богом спеціально назначений. Ми так любимо казати якогось вибраного, о, то Божий помазаник. Ну, знаєте, все, що діється в зв'язку з Богом. Але діється або з Божого благословення, або з Божого допусту. Значить, Господь Бог допускає, щоб люди самі певні речі рішали. Він знає, що вони рішать, але він не впливає. Господь Бог, пам'ятаємо, є єдиний в цілому світі, який дуже консеквентно респектує людську свободу. Ніхто так не респектує, як Господь Бог. І тому приписувати все Господові Богові не можна. Я, може, такий зацитую вам примір, трошки не з політичного життя, але з церковного, але він щось скаже. Була така свята Тереса з Авілі, дуже свята жінка, містечка, яка мала такий, скажімо, особливий, дуже близький контакт з Ісусом Христом, як містечка. І помер настоятель отців кармелітів, які займалися сестрами кармелітками, і вона мала свого кандидата, кого би вона була хотіла, щоб був вибраний. І каже, Господи, я би так хотіла, щоб такий отець став настоятелем. А Ісус каже, я також би хотів цього. Ну, прийшли вибори, вибрали іншого. А Тереса, яка була енергійна жінка, каже, Господи, та ж ти казав, що ти там того хочеш. Так, я хотів, Тересо, але от чи вибор, чи не хотіли. Мусимо бути свідомі, що Господь Бог залишає свободу і не приписувати Господові Богові, бо, як я кажу, він або благословить, або з Божої волі, або з Божого допусту. І одне, і друге є можливе. Так що не можна комусь, ах, то вже Божий помазаний, то вже найкраще, що могло бути. Побачимо.